Разом до перемоги ще декілька днів тому на одеському ринку їжі містяни пили каву та куштували смачні страви. Але 24 лютого війна внесла свої корективи і вже сьогодні тут розгорнуто масштабний штаб збору гуманітарної допомоги. У громадському волонтерському центрі Одеси впевнені, що об'єднання всіх верств населення обов'язково принесе перемогу нашій нації та країні. Це окрема ініціатива, тому що я була в територіальній обороні в їхньому волонтерському штабі, але коли на другий день нас просто засипали, тобто нам не треба було навіть рити окопи, нам гуманітарної допомоги приїхало більше, ну принесли люди більше, ніж там ми змогли викупити якихось окопів. І я просто їм запропонувала переорганізувати ці потоки. Так вийшло, що ми з друзями просто, як тільки це все сталося, війна, ми організували просто чат з підтримкою один одному в результаті, тобто ми це все скоперували, залучили друзів і організували цей центр. Це виключно наша ініціатива, ми називаємо себе громадський волонтерський центр. І працюю під егідою та моєї громадської організації, яка раніше займалася більш мирними речами, правозахистом, культурою і так далі. На воєнний час переформувалася. Станом на 1 березня гуманітарної підтримки від одеситів вдосталь. Однак волонтери зазначають, що ще не час зупинятись, адже кожного дня вони надсилають безліч допомоги до штабів тероборони та Збройних сил. Одеситів закликають приносити теплі речі, засоби особистої гігієни, ліки та продукти харчування з довгим терміном зберігання. Штаб збору гуманітарної допомоги на міському ринку їжі працює щодня з 9 до 18 години. Яка потреба є зараз? Дивіться, в нас щоденно обновляється цей список, тобто ми контактуємо з територіальною обороною, вони нам також нам інші там підрозділи питають, що потрібно. Сьогодні, станом на сьогодні, це термобілизна, це тактичні аптечки, це тактична медицина, я сказала, кровозупинні знеболювальні, це найбільше такі, найбільша потреба, і сухпайки. Тобто в цьому є вода, сухпайки, в цьому є потреба. Що буде завтра, не можу сказати, бо міняється все постійно. Крім міського ринку їжі, гуманітарну допомогу збирають по всім районах Одеси. У кожній школі відкрились пункти прийому допомоги українським військовим. Усі бажаючі вже долучаються до захисту своєї землі та допомоги Збройним силам України.